знову всім привіт. Впишемо на телефон IQ Neo 6 SE, щоб ви в курсі були. 4K 60 в кадрі в секунду. Не знаю, що зі звуком буде, але просто, щоб ви побачили. В диво у нас іде, пишеться CVCVW27 Max. Екранчик 1,92, скажімо так. Всі стандартні, знаєте, в плюшки екранчик. Якісний, класний. У нас є в картка. Ну, звісно, не для оплати, а щоб замками включати, це для інформації, щоб ви не думали, коли вам, ну, знаєте, будуть в інстаграмі і вказати, що ви зможете вплатити. Ні. І ще тут вказується функція «завжди включений дисплей». Скажу всім, в таких часах взагалі в такої функції не існує, бо тут в технологія йде IPS, тобто з таким екраном ви не включите. Це я спеціально взяв ще за компанію 2HV202, по-моєму, я не знаю, я вже запутався. Спеціально, щоб ви просто побачили по екранчикам, як дивляться. В принципі, знаєте, в чому плюс, в тенденція йде, що вони все цікавіше і цікавіше. Оце упаковка іде оцього дива у нас, вказано в додаток. В чому плюс? Додаток тут класний іде, і в принципі, коли грамотно все зроблено, то все буде вкруто. Вскриваємо їх, все економніка. Там ще бумажка була, але я дійсно... Вибачаю, зафундорило десь її. Вставите вживлення, показується екранчик у нас і дивиться все класно, в принципі. В чому плюс? Плівочка тут знімається взагалі легенько, комфортно. Спробуємо включити це диво. Ти включиться чи ні? От мені аж цікаво. Чи так включається? Чесно, я їх не включав. Виключати, виключав. О, включилось. Є. Ну, і щоб ви побачили по екранам, які із них світліші, які темніші, от я не знаю, в кому цей. В принципі, знаєте, в 2.02 в ціна не кусається, дивляться в комфортно, і в принципі, за ті кошти, скільки вони коштують, вполне штука класна. Показую по екрану, отак як дивляться вживу, спеціально, щоб ви побачили. Ну, знаєте, тож є ж люди, для кого цікаво. Цікава штука, я тут побачив, думав виключати їх, тут ти включаєш і в тебе включає пульс. Я в курсі, я акцентував, що в усіх копіях всі ці лампочки йдуть, ну, що для галочки. Воно в дійсності, знаєте, от, ну, не змірює, але ж у нас же ж люди всі думають, ой, я вкупив за такі кошти, то все по-інакшому. Включається в Bluetooth, і я сподіваюся, ви побачили в пункт, що включений в Bluetooth у нас йде, тобто, часи вже підключені до в телефону. Це ссылка до додатку. Тут включаєте в тишину, включаєте замка, екранчик світлішенький, темнішенький. І запас тут, кстати, в принципі, класний іде. Що у нас із локалізацією? Так, ну ми... Ну окей, включу, а то знаєте, мені інколи бувають в претензії, пишуть, що там, а що ти з локалізації, ну, не вказуєш. Тут і включаємо, щоб включався екран, виключений екран. Оця штука, що китайці акцентують, включений в дисплей. Не включайте її, акумулятор здихати буде іще більше, тобто ця штука взагалі в телефоні от не потрібна. Определення. Так, кліки її, ого. Ні, ну це, знаєте, вони вже і зробили щось в цікавеньке. Тобто ви в тапи по екранчику і щось змінюється. Це вже, чесно, вперше я таке в китайців побачив. Так, із яркістю ми побачили, тиша є, із паролем є, локалізація є, з'єднати із годинником є, інформація, о. Спеціально, щоб ви побачили інформацію. Так, що у нас ще цікаво? Включаємо в бок
дистанція спасіть нас, чи щось типу того, включається смс-ка. Для інформації тут і включаємо в плюс. І в чому, от бачите, плюс от є люди, котрі купують і думають, що о, куплю і буду змірювати для себе тиск. Це все лампочки. Не думайте, що це в диво буде. Воно показує. От дивіться, от я їх не тримаю і показую там 120-130. Це все, знаєте, ну, воно в таке. Воно існує, але не вірте в чудо, що зміниться. От єдина, що класна штука, включити погоду тут є. І ще що цікавого би я би вдобавив, плюсик є музика. Чесно, от мені цікаво, чи включиться. Ну і звісно, підключаємо до всіх ми. У улюбленого телефона у нас він використовується спеціально для такого діла. І сім-карта, що знаєте, щоб не примахалася, бо у нас там мені і пишуть, і дзвонять, і казали, ми тебе вб'ємо, і все на світі. Ну, я думаю, всі в курсі. Всім пишуть блогерам. В такі. Так, поверх окон. РД-фіт, РД-фіт, є. Поверх включили. Тут знову включаємо. Це я спеціально показую, щоб ви взагалі побачили, як вони включаються вперше, взагалі в додатку під'єднуються, бо більшість із людей, ну, не в курсі. От, у нас є сканування, слідуючий є, включаємо Bluetooth і пошук устройства. Я сподіваюся, що ви побачили, у нас є. Бо в чому прикол, що і в тому використовується, і в тому. В принципі, їх однаковий. Підключилося, все окей, пишеться в підключення, в циферблати. Тут і дійсно із перебором іде, але якісних я тут дійсно не побачив. Так, вони от є, от знаєте, покопаєтесь в інтернеті, щось і скачаєте для себе, скажімо так, цікавішеньке. Що у нас є? Так, дзвінки включаємо. Є. По телефону вибрати все. Є. А це що за штука? Чесно, в перший раз таке побачив, вибачте, в телефон випав. Так, WhatsApp є, в другі. Оце дуже класна штука, що ви в ті додатки, в котрі цікавить, включаєте для себе і будуть приходити для вас якісь повідомлення. Бо інколи буває, коли ти включаєш все повністю, то це дійсно і злить повністю. Пошук устройства. Включаємо в пошук, у нас іде вібрація. Ну, в принципі, окей. В тим, хто працює, то вже класно буде. Є так, хто п'є рідину, також допоможе інколи, ну, в чоліків, чи що. От я із простуди вже в 3 дні, то знаєте, і стабільно п'ю. Це включання екрану. Оце ви піднімаєте і включається. Тобто все у нас тут в претензії до нього от нуль іде. Так, в пульс акцентую. Це просто лампочки. Не вірте в чудо, що там вони щось змірюють чи що. Так, з прошивкою. Ну, я не думаю, що тут щось буде, що все включено в погода. Вконтакти. І давайте у нас є вконтакти по пам'яті допоможе ЗСУ, да? Чи ні? А ну. Є. Є. Вконтакти вкинули його і в теорії зберегли. Все. Тепер вконтакти у нас в теорії буде світитися і показуватися коли ми і дзвонимо. Ну, в принципі, ознайте із функціями.
тут все зроблено по мінімуму. Хотілося б примахатися до них до чогось. Але в погода показується керування із музикою. Ось я хотів я включити, от мені аж цікаво. Бо в більшості, скільки я включав, то ніколи. Ага, упустив вам включити і показати оту штуку, що я всім акцентую спочатку. Включаєте в телефоні налаштування, у нас є пункт Bluetooth, є в підключені часи, є і вимикаємо аудіо. Вимкнутий, є. Тепер побачите, для чого це я включив і зробив. Не те. О. Тепер так. Бо, знаєте, з кожним із годинником по-інакшому йде. Тепер, от дивіться, от я включаю щось із музики, от, наприклад, себе, і граю вже із телефону, так? Да? І керування не включається і не працює. Воно для інформації, щоб ви в курсі були, в кого в телефоні є в 3.5, ви підключаєте, щоб на часи йшло, то тоді включається і спрацьовується. Так, керування із музикою взагалі не спрацьовує. Це просто всім для інформейшн, щоб в курсі були. Так, в принципі, з додатком ми побачили в тут більше цікавого, я не знаю. Ну, знаєте, вказувати там інформацію, скільки я бігаю, чи що. Дійсно, от я їх в 3 дні, ні, в 4, вони запаковані, втілімпалися у мене, всі взяв за компанію, от просто, щоб ви побачили, в чому їх взагалі по екранчикам ідуть, які із них цікавішенькі. Бо от є цікавляться, в принципі, в додаток. І тут класний, і тут класний. Знаєте, і в переплачувати я не думаю, що це є сенс. І тепер що ми робимо? Спробуємо дзвонити, да? Нещодавно. Давайте. От мені аж цікаво, чи покажуть ім'я. Допоможе ЗСУ. Так, окей, тут і включилось. Показується, що у нас є в пропущений дзвінок, скільки було. Все включається. У нас є будильник. Ну, там в пульсі і це все, то, знаєте, акцентувати на такому. Єдине, що би мені хотілося, от включаємо ВКонтакти і дивіться, тут ми і дзвоним. І дивіться, пишеться в допоможе ЗСУ у нас є. Прикол. І спробуємо дзвонити на телефон. Це для інформації. Дзвонить. Я не знаю, ви побачите, ви бачите, пишеться. Скажімо так, за ті кошти, що ви хотіли би щось цікавеньке, в принципі, все окей. Акумулятор в компанії сказала, що тут класно. У нас є динамік, у нас є так, кнопочка і колесика. І, в принципі, знаєте, скільки із досвіду, скільки я спілкувався із людьми, ніхто не в курсі взагалі, чи це в копія, чи настоящий. Єдине, воно тільки спалюється більше з айфонами. І все. А коли ти із андроїдом, то тим паче ніхто в житті в тебе от, ну, не побачить, із яким ти бігаєш. Циферблати тут, в принципі, прикольні йдуть. І стильні, гляньте. Але в будь-якому випадку цікаві, ну, знаєте, оці я вкупляв на $4 поменше. І дійсно, я б не сказав би, що щось між ними от є іншого. Якось так.
Вибачте, що довго було. Слава Україні і героям слава!